Добрий вечір. Це відкрита студія у прямому ефірі на телеканалі СК1. Мене звати Олексій Кузьменко. Тема сьогоднішньої програми – дозвіл на секс. 11 січня в Україні у повному обсязі вступив у дію закон, який у суспільстві отримав провокативну назву «дозвіл на секс». Які ключові зміни були зроблені? Чи дійсно потрібна письмова згода на секс? І чому серйозна тема стала об'єктом для насмішок. Сьогодні говоримо з нашими гостями. Представляю наших гостей. Лідія Бойчук – це інспектор відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Добрий вечір. Доброго вечора. Далі продовжуємо. Ірина Яцик – це керівник громадської організації «Молодіжна фундація європейських ініціатив», а також керівник міжнародного проєкту з підготовки тренерів за системою «Вендо Україна». Добрий вечір вам. Добрий вечір. Вікторія Сторожук – це психолог сьогодні у нашій студії. Добрий вечір вам. І також з нами Наталія Радушинська, адвокат, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Житомирській області. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну що ж, перше запитання, мабуть, пані Наталія, до вас. Розкажіть, які основні зміни були внесені до цього закону, щоб люди зрозуміли, в чому суть і в чому суть проблеми? Ви знаєте, ці зміни, вони пов'язані з прийняттям і вступом в законну силу з 8 січня ще минулого року закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Саме цим законом і були прийняті ці зміни, лише було на цілий рік відтерміновано їх вступ в законну силу для того, щоб підготувати певні нормативні документи, а також суспільство до того, що ці зміни вступлять в силу. Ви знаєте, мені дуже прикро, що акцент робиться лише на згоду на секс, адже ці зміни стосуються дуже багатьох речей. У нас з'явилися нові кримінальні діяння, які тепер караються саме кримінальним кодексом, і вони пов'язані не лише з сексом. У нас тепер є стаття «Домашнє насильство», яка карається кримінальним кодексом. У нас є стаття «Примушування до шлюбу». Нового трактування отримала також стаття «Зґвалтування». І з'явилася стаття «Сексуальне насильство». В чому відмінність, я, можливо, трошки пізніше поясню. А також у нас є стаття, яка передбачає кримінальну відповідальність за невиконання обмежувальних приписів і непроходження програми для кривдників. Тобто законодавець створив механізм відповідальності і контролю за недотриманням тих норм, які прийняті по закону про запобігання і протидію домашньому насильству. А сексуальне насильство – це лише є частинка домашнього насильства. І відмінність в тому, що тепер це буде більш сурово каратися, в тому, що скоєння такого насильства відносно члена своєї сім'ї, а також колишнього подружжя або людей, які мають близькі стосунки і є суб'єктами закону про запобігання та протидію насильству, це буде обтяжуюча обставина відтепер. І відразу буде каратися за частиною другою як статті «Зґвалтування», так і статті «Сексуальне насильство». Скажіть, наскільки часто до вас звертаються з такими проблемами, наскільки це масове явище? Сказати, що це масове дуже явище, саме домашнє насильство, маєте на увазі, чи... Взагалі все, що стосується цього закону. Наскільки часто люди звертаються? Закон про протидію та домашнє насильство діє вже рік. За цей час до центрів безоплатної правової допомоги, які опікуються особами, які постраждали від домашнього та гендерно обумовленого насильства, звернулися майже 1000 чоловік. Це дуже мало, тому що реальна картина набагато більша. Якщо говорити про нашу Житомирську область, то наші центри і бюро правової допомоги надали допомогу 26 особам, які постраждали від домашнього насильства. Більш цифр я можу сказати ще по дослідженню. У нас громадська організація «Паритет» зробила гендерне обличчя Житомира, і дуже гарна статистика саме по домашньому насильству. Так от, якщо говорити загальну картину в Україні, 95%, які страждають від насильства, це жінки і діти. 5% – це чоловіки. Якщо дивитися статистику Житомира, у нас приблизно 3,5 тисячі заяв щорічно за останні 5 років надходить від жінок, а близько 800-900 заяв надходить від чоловіків.
При цьому я хочу зауважити, що це особи чоловічої статі, діти і похилого віку. На жаль, саме вони страждають від випадків домашнього насильства. Угу. В мене є інформація за 2017 рік, що від домашнього насильства щороку гине приблизно 600 жінок. Яка ситуація з цим? Чи є у вас, пані Лідія, як представника поліції, якась статистика по домашньому насиллю, по зґвалтуваннях та насильству взагалі стосовно дітей? Те, що стосується минулого року, точно можу сказати, що було зафіксовано у нас 5 фактів вбивств. Ну, статті 115 кримінального, як кваліфікувалося як умисне вбивство, в сім'ї, те, що стосувало на ґрунті побуту, скажімо так. І також були тяжкі тілесні ушкодження. Також 5 випадків. Те, що стосується сексуального, будемо говорити, сексуального насильства, це стаття і зґвалтування на той час, і розбещення неповнолітніх. Таких випадків зафіксовано також 5. Не буду з етичних міркувань про кожен розповідати, то що це злочини сексуального характеру. По те, що можу сказати з певністю, по 3 особам пред'явлено обвинувачення і з обвинувальним актом направлено до обвинувальний акт направлено до суду. Якщо не помиляюсь, за одним фактом навіть особу вже було винесено вирок суду. Це те, що стосується кримінальних правопорушень, що я на даний час володію. Ви знаєте, статистика України взагалі по зґвалтуванням, якщо брати, у нас було за 2017 рік подано в Україні десь 1062 заяви від потерпілих, які потерпіли від зґвалтування саме. Але реально покарано... Це за рік? За рік. Але реально було покарано лише 50 осіб. Ось вам і статистика. Ну, і, мабуть, ще треба враховувати, що це лише та кількість, які звернулися до правоохоронних органів. Так, ми говоримо про тих, які звернулися і подали заяви до правоохоронних органів. Це дуже велика проблема, і не тільки зґвалтування, але й домашнього насильства, що люди зневірилися в систему, вони бачать, що покарання реального, як правило, не відбувається, на жаль. Але, і я вони думаю, не звертаються з допомогою. Є ще психологічна проблема. У нас є психолог, і питання до вас. Як перебороти цей страх для того, щоб звернутися і розказати про ці проблеми? Потрібно йти до психолога чи одразу в поліцію? Чи що б ви порадили людям, які мають такі проблеми? Так, є велика тенденція того, що зазвичай люди взагалі не звертаються до психолога. Рідкісні випадки. Зазвичай приходять тоді, коли вже є інші відносини або вже є проблеми в стосунках з дітьми. І лише тоді вже в процесі виясняється в тому, що було і домашнє насилля, буває зґвалтування, буває інцест, випадки різні. Звичайно, перше те, що рекомендується, це подати заяву до поліції, щоб процес пішов. Далі йде робота психолога. Тобто важливо на першому етапі це звернутися до поліції, звичайно, щоб не втрачати час. Звичайно. Угу. Тому що якщо насильники зазвичай використовують різні психологічні засоби впливу, в тому числі і маніпулювання, і взагалі є такий синдром, коли жертва потім вважає насильника, стає на його сторону і захищає. Тому коли ось цей процес ще не пішов, то варто одразу звернутися до поліції і потім вже наступний етап. Угу. Як часто до вас звертаються люди з такими проблемами? Досить часто, і знову ж таки повторюсь в тому, що звертаються вже не одразу після скоєного якогось зґвалтування чи насильства, а лише коли йдуть послідовні дії. Тобто, коли відбувалося домашнє насилля, і потім не будуються стосунки між подружжям. Потім переноситься ось цей сценарій на своїх дітей. Або взагалі підключаються ще інші якісь процеси, навіть психічні розлади часто бувають у насильників.
Діти зазвичай взагалі не звертаються, зрозуміло, і батьки дітей зазвичай не звертаються, тому що вони бояться розголосу. Соромно. Так, соромно. І навіть коли є інцест, також не звертаються, щоб запобігти ось цьому розголосу. І при цьому дитина далі проживає в цій сім'ї, і кожного дня вона бачить далі цю людину, тобто кожного дня наноситься далі травма. Пані Ірина, розкажіть, чим займається ваша громадська організація і як ви причетні до цієї теми нашої сьогоднішньої? Дякую. Наша громадська організація займається взагалі євроінтеграцією молоді. Але один із напрямів такий – це є правовий напрям та напрям от саме правозахисного характеру. У 2016 році нашої організації спільно із польською організацією було виграно грант Євросоюзу, де є така система Вендо. Це канадська система, вона була апробована саме в Канаді, і зараз вона переходить в Україну. Такі центри тренінгів були в Житомирі, це в Бердичеві були, і в Житомирі, зокрема, ми були організаторами. І ця система собою передбачає самозахист психологічний, правовий, фізичний самозахист жінки, які постраждали від насильників, як їм далі протистояти. Тому що, як правильно зазначила Віка, про те, що в нас це все, знаєте, жінка, ну, якщо там і чоловік, чи жінка, все одно стидно, соромно про це говорити. Тобто я краще змовчу, потім переживу, і там батьки особливо говорять, замовкни, на тебе будуть показувати пальцями, чи ще якісь нюанси, і все, воно замовкається, а потім йдуть проблеми в житті, і проблеми досить серйозного характеру, коли люди бачать, чи там певні сцени в них, певні йдуть такі зворотні процеси, що вони себе навіть не контролюють. І це дуже страшно спостерігати, коли особливо людина досягає певного успіху, але переживши це колись і бачачи, вона просто зривається. І, мабуть, от я слухала вашу статистику, в тому, що нас і не звертаються, бо це в нас іде звідти. І система Венда якраз цього і передбачає, щоб жінки могли про це говорити, і говорити відкрито. І говорити відкрито не тільки з психологом, в поліції, а говорити відкрито, от приходити і говорити, у мене була проблема, і ця людина є небезпечною. Будь ласка, їй треба, від нас, ну, захист потрібен. Тому що у нас не прийнято, особливо, коли ми беремо, от ми працюємо з молоддю, і приходять дівчата, приходять хлопці, які розповідають, ти самі зараз у нас така модна тема булінгу, але булінг починається з теорії, да, теоретично, психологічно, а потім іде фізичне насилля. Ми до цієї теми повернемося. Пані Наталя, питання до вас. Що саме внесено в поняття зґвалтування? Я знаю, що там є ключові так. уточнення, які дуже важливі. Відтепер у нас є дві статті – це зґвалтування і сексуальне насильство, які є кримінально карними. Якщо говорити до концептуальних таких уточнень, то тепер у нас зґвалтування – це визначено як вступ в інтимні стосунки орального, анального або генітального характеру з використанням геніталій або іншого предмету. Що було пов'язані, раніше? Які пов'язані з проникненням в тіло людини. Якщо ми говоримо про сексуальне насильство, статтю, то ми говоримо про ті самі дії, лише без проникнення в тіло людини. І там зазначено добровільна згода людини, з якою ви вступаєте в інтимні стосунки. І от саме навкруги цієї добровільної згоди і точиться розмова. Але я думаю, тут просто йдуть такі провокації від людей, які хочуть знівелювати важливість цієї проблеми. І добровільна згода, вона потрібна була завжди. Ніколи не було поняття, що можливо, що можна когось зґвалтувати. Лише добровільна згода, яку зараз перекручують, говорячи про необхідність написання яких розписок. Я хочу розвінчати цей міф, жодних розписок не потрібно. Тобто це є міф, тому що багато так. молоді після інформації у пресі цілими днями обговорювали цю так, тему, знаю. Сміялися. Багато жартів існує, щоб в Україні має бути створено державне підприємство «Укрдержсекс». Так, тобто це міф. Ніякої так, це письмової розписки не жодної потрібно. Жодної письмової розписки не потрібно. Якщо ми говоримо про двох повнолітніх дорослих людей,
то їм абсолютно зрозуміло, що таке згода, добровільна згода на секс. Це тоді, коли вони погоджуються на сексуальні дії одного і того самого характеру і бажають їх настання. Тоді, коли їм виповнилось обом по 18 років, не менше, тому що всі будь-які сексуальні дії з неповнолітньою особою вважаються зґвалтуванням, навіть якщо вона на них погоджується. Тому, коли ми говоримо про добровільну згоду на секс, ми маємо на увазі двох повнолітніх осіб, які погоджуються на такі сексуальні стосунки, які вони разом обирають. І це може бути навіть мовчазна згода. Але вона повинна бути без примусу. Основна відмінність, яка відзначає добровільні згоди, це відсутність будь-якого примусу. Як довести, що ця згода була? Багато людей говорять про те, що можуть виникнути маніпуляції стосовно того, чи була згода. Як це доводити? Так, у нас закріплено в Конституції принцип презумпції невинуватості. Його ніхто не відміняв, він у нас завжди був. Маніпуляції можливо було проводити і з тої статтею, яка була в попередній редакції. Тобто це можливо було і тоді, і зараз. Ніхто не застрахований від того, що будуть якісь маніпуляції, тому що вони можуть бути з будь-якою статтею пов'язані, не тільки з цією. Але це досить важко, скажімо так, зробити таку постановку, сфальшикувати, плюс є відповідальність за дачу неправдивих показів, також кримінальна відповідальність. Я думаю, що це буде застерігати осіб. А якщо що стосується подружніх пар? Так. Як бути у родині, де багато хто говорить, що це подружній обов'язок? Ви знаєте, по-перше, це міф. Жодних подружніх обов'язків немає, вони не закріплені в законі. Це більше, скажімо так, люди придумали це. А тому, якщо жінка не бажає якогось виду сексу, а чоловік на цьому наполягає, то це можливо бути, може бути кваліфікуватися за певних обставин як зґвалтування. Тому що якщо жінка, ну скажімо так, думає, що вона зобов'язана виконувати будь-які забаганки чоловіка, це не так. Тобто вона повинна на це погоджуватися, приймати це добровільно. Пані Лідія, чи були такі випадки, що зверталися подружні пари, чи була така проблема не стосовно фізичного насильства, а сексуального характеру? Особисто мене, на моїй практиці, я певний час працювала дільничним офіцером поліції, на моїй практиці таких випадків не було, те, що стосувалося сексуального насильства. А як ви вважаєте, це проблема існує, чи люди просто бояться про це говорити? Я думаю, що взагалі в нас люди, те, що стосується домашнього насильства, про цю проблему бояться говорити. То, що в нас існує таке поняття, скажімо так, поговорки, «не виносіть ссори із ізби». І воно у нас тягнеться десятиліттями, і люди просто бояться про це говорити. А деякі, якщо брати сільських мешканців, то взагалі вони навіть переважна більшість з їх і не розуміють, що з такою проблемою, навіть психологічного характеру, якщо вчиняється домашнє насильство, у психологічній формі, потрібно звертатися, щоб подалі воно психологічне починає тягнути за собою п'ять, економічне, сексуальне. І там, можливо, людина, навіть так, як пані Наталія говорить, можливо, там дійсно і було те сексуальне насильство. Ну просто людина навіть не розуміє, так як дружина повинна. Чи було раніше можливість звертатися до поліції з такими проблемами? Чи можливо зараз ці зміни розв'яжуть руки правоохоронним органам і ви зможете реагувати? Чи раніше ви теж могли? У нас стаття 152, яка звучить як зґвалтування, в кримінальному кодексі в нашому України була завжди. І людина могла з цією проблемою звернутися. А є така думка, що правоохоронні органи не могли втрутитися в родинні стосунки. Розказують випадки, що приїжджає поліція і каже, що це ваша родина, самі розбирайтесь. Це правда чи поліція реагує? Дивіться, на кожен факт, якщо людина звернулася або з інших джерел, працівники поліції дізнались про факт насильства, вони повинні зареєструвати
в журналі єдиного обліку заяви повідомлень про вчинення кримінальне правопорушення та інші події. І в обов'язковому порядку провести перевірку. Такого, що людина приїхала, наприклад, на виклик, сказала, це ваша сім'я, ми не будемо втручатися. Ну, я можу відповідати лише за себе, ви ж розумієте. Я не можу відповідати за кожного працівника. Я не впевнена, що таке було. В будь-якому випадку за кожним фактором приймалось відповідне рішення. Пані Вікторія, чи звертались до вас подружні пари з такими проблемами? Так. І хочеться додати те, що я ж психології, також сексології прийшла не просто так. Я добре знайома з домашнім насильством, я добре знайома, коли поліція не реагує або приїжджає. І, як кажуть в народі, замяла справу і все. Коли не надається психологічна допомога потерпілим, коли далі живеться так, як жилось, але ще гірше, тому що була звернення до поліції. Тому особисто навіть я зацікавлена в тому, щоб надавати цю психологічну підтримку ось таким сім'ям. Тому що я особисто на власному досвіді це пройшла і тому більше розумію цих людей. Так звертаються з такою проблемою, але знову ж таки дуже мало з тих, хто звертається, звертається до поліції. Тобто приходять на консультації, ми пропрацьовуємо травму, але вони знову ж таки йдуть в середовище, де відбувається ось це насилля. Тому воно не може бути достатньо ефективним в такому випадку, і я також не можу змусити там піти до поліції або подати замість своїх клієнтів заяву, тому що це не мої компетенції, на жаль. Я хочу доповнити і захистити все-таки нашу нову поліцію. Така практика була раніше. У мене стаж адвокатської діяльності майже 20 років, і так, дійсно, такі випадки були раніше. Але тепер, з моменту, коли прийнято цей новий закон про запобігання, це перше слово, і протидію насильству. У нас, по-перше, нові люди набрані в кадровий склад поліції. По-друге, вони пройшли дуже ґрунтовне навчання. В цей рік, який ми готувалися до цих змін, ми навіть разом з поліцейськими, разом з іншими органами, які запобігають домашньому насильству, проходили не один тренінг, і сумісний, і окремо кожен з нас. І тому на сьогоднішній день взагалі саме поняття «сім'я» розширено в законодавстві. Це не тільки подружжя, яке перебуває в зареєстрованому шлюбі, це і люди, які просто проживають однією сім'єю, це колишнє подружжя, це наречені, і ще дуже багато категорій осіб, які вважаються тепер поняттям сім'я. І тепер у поліції з'явилися нові інструменти, які допомагають їм виконати свій обов'язок, який вони і успішно зараз будуть виконувати. Розкажіть, будь ласка, про такі поняття, як економічне насильство. Я думаю, що не кожен з наших глядачів розуміє, що це таке. Що таке економічне насильство? Економічне насильство – це одна із складових домашнього насильства. Воно полягає в тому, що людину позбавляють житла, їжі, одягу, грошей, документів або можливості користуватися цими речами. Економічним насильством також вважається заборона або примушування працювати, заборона навчатися. Тобто це все, що пов'язано з грошима, з майном і якимись моментами такого економічного характеру. Це дуже багато стосується, наприклад, осіб похилого віку або дітей. Наприклад, там одним з видів економічного насильства є залишення без догляду чи піклування, що у нас прямо передбачено нормами сімейного кодексу, це обов'язок сплачувати аліментів на утримання неповнолітніх дітей або на батьків похилого віку їх дітьми-дорослими. Тому тут дуже добре, що прийняли таку норму закону, адже неодноразові були випадки, в тому числі я захищала інтереси жінки в суді ще до прийняття цього закону, яку чоловік просто замінив замки і не пустив до квартири з півторарічною дитиною. І вона залишилась без документів, без речей, без житла. Ми 4 місяці добивалися вселення її в цю квартиру, рішення суду було позитивним, але 4 місяці людина ходила між різними установами, органами, отримувала тільки відмови і надіслання до суду. Тоді ще не було можливості притягнути до відповідальності саме за економічне домашнє насильство. Але рішення суду про вселення її у нас мається. Тому це важлива тема, вона стосується дуже особливо осіб похилого віку, адже про тих чоловіків, які звертаються, це саме чоловіки
похилого віку. На жаль, вони є незахищеними, їх діти, онуки часто позбавляють їх можливості користуватися своїми пенсіями, своїм житлом, виганяють їх з дому, забирають їх гроші, картки. Чи правда, що кривдників будуть ставити на профілактичний облік для проведення бесід, і що буде створюватися реєстр кривдників? Так, реєстр кривдників буде створений обов'язково. Обов'язково буде ставитися, це одна з мір запобігання і протидії насильству. Там певні обмежувальні такі от заходи, серед яких терміновий заборонний припис, який виносить поліція на 10 діб, обмежувальний припис, який виносить суд від 1 до 6 місяців, і додаткові – це постановка на облік, а також направлення на проходження програми для кривдників. І от за невиконання цих обмежувальних приписів і передбачена відповідальність кримінальна, коли людина буде ухилятися або від виконання обмежувального припису, або від проходження програми для кривдників. Ну, а що після цього? Ну от пройшла людина, кривдник, пройшла профілактику, да? І далі? Це кривдник іде знову в суспільство, так. І знову робить те саме, і знову проходить профілактику. Що взагалі такий облік, і хто проводить ці бесіди? Да, дивно просто, що як далі буде. Ви знаєте, я все-таки оптиміст, і я вірю, що якщо ми знаходимося на першій стадії оцього колеса насильства, коли ще немає синдрому набути безпорадності, коли людина ще усвідомлює, що вона хоче щось змінити, то працюючи разом з кривдником і потерпілою особою, можливо, все-таки виправити цю ситуацію. Звичайно, коли це роками, десятиліттями продовжується, тут дуже важко, тут потрібно просто усвідомити потерпілій особі, що їй потрібно почати життя спочатку і з новим партнером. Хто проводить ці бесіди і про що говорять з кривдником? Цим займається Міністерство соціальної політики. Зараз ці програми лише розроблюються. До цього закону зараз вже прийнято близько 30 підзаконних нормативних актів, в тому числі порядок взаємодії всіх органів, які долучені до цієї проблеми. Це і поліція, і соціальні служби, і громадські організації, і центри безоплатної правової допомоги. Дуже багато органів, які залучені до цього процесу. Я вам дякую. Ми зараз перервемось на невеличку рекламну паузу, після чого продовжимо нашу дискусію. Це відкрита студія на телеканалі СК1, прямий ефір. Я нагадую вам, що ви можете телефонувати і ставити питання нашим гостям. А тема сьогоднішньої програми – дозвіл на секс та зміни до закону про насильство. У нас є коментарі та запитання у Фейсбук. До пані Ірини Яцик запитання. Ваш проект був визнаний, а саме проект Вендо, визнаний найкращим у 2017 році. Моя подруга їздила в Люблін разом з вами і зараз кардинально змінила життя. Вміє говорити «ні». Чи плануєте ви продовжувати роботу в цьому напрямі? І де можна подивитися анонси? Дякую. Запитання. Дякую за коментарі. Щодо анонсів, можна подивитись Фейсбук на моїй сторінці чи сторінці громадської організації. У нас іде тісна співпраця з міською радою, тобто ми так само їх інформуємо про наші заходи. І дійсно, проєкт Вендо, який є міжнародного характеру, який вже апробований, він є дієвим механізмом зараз на українських реаліях. Тому що жінки, які проходили в нас навчання, і потім ми стажувалися в Любліні в організаціях, така була організація «Херсторія і історія». І коли, ви знаєте, душа, ну, я стільки в цей період виплакала, що я, мабуть, стільки не плакала за все своє життя, які історії там чулись. Тому що оце все починається з сім'ї, і коли з дитинства дитина бачить, як тато б'є маму, чи мама б'є тата, це також є. І потім вона це все переносить в сценарій свій. І коли їй говорить, що це неправильно, що треба, що можна жити по-інакшому, відкриваються очі, і вона не може зрозуміти, як. Тобто цього механізму вже потім як жити, після того, що ти знаєш, що це так не можна. Дуже складно. Де ці заняття проводяться? Як часто? Як людям потрапити туди до вас? Заняття проводились в нас на базі нашої організації громадської. Зараз їх де немає. Де ви знаходитесь? Ми знаходимось, пряма реклама, да, Київська 81, офіс 412. Да, наш офіс там знаходиться. І якщо є проблеми такого характеру, де
ви подали заяву в поліцію, ви проговорили з психологом, але вам потрібна ще інша допомога, чи є просто проблема? До нас також можна звертатись, тому що в нас є тренера з Польщі, з Білорусі, з Німеччини, які готові допомогти і онлайн поговорити. Це не в Житомирі, якщо там один одного ми знаємо. Тобто психологічна підтримка, соціальна підтримка завжди буде. У нас є сюжет про основи самозахисту. Давайте зараз подивимось. Будь ласка, увімкніть сюжет. Самооборона та захист власного життя і здоров'я турбує багатьох жінок у всьому світі. Нещодавно у Житомирі затримали чоловіка, котрий бив та грабував жінок. Відомо, що жертвами нападника стали 12 житомирянок. Здебільшого зловмисник працював у під'їздах багатоповерхівок. Ми поспілкувались із майстром спорту міжнародного класу Олексієм Мінаєвим. Він розповів нам, як можна оборонятись. Спортсмен каже, спершу важливо якомога швидше збільшити дистанцію із нападником і намагатися залагодити проблему. Я думаю, что любой психолог скажет, что нужно общаться. То есть попробовать спокойным тоном, если он сильно агрессивно настроен, сильно дышит, лицо красное. То есть он волнуется, значит, надо постараться его успокоить. Ну, то есть руки вперед, здесь стой, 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 извини, что ты хочешь. Потерпіла житомирянка розповідає, почала відбуватися від кривдника, але ситуація тільки погіршилася. Тренер розповів, що удари у відповідь викликають ще більшу агресію. Якщо і наносити удари, то лише такі, котрі дезорієнтують зловмисника. Коли я почала давати відпір, вдаривши його сумкою, він мене повалив. І це був не тільки грабіж, це був дійсно жорстокий напад. Він мене дуже бив. Вона попиталася його ударити, він ще більше звірів і почав щось поносила ее, как бы, применять свою силу. Поэтому это естественно. Если уже наносить какие-то удары, то это однозначно должны быть такие, которые предполагают, что выведут из строя его зрение, либо вон, там, на несколько секунд, чтобы была возможность развернуться, убежать или пару там, секунд, чтобы позвать на помощь. Не занимайся. Ну, это однозначно, то есть надо ставить блоки или ну, какую-то защиту, укрыться от удара. Потому что если прилетит ей в лицо какой-то ну, легенький удар, это собьет с толку, я сделаю с ней все, что я захочу. Іншу жінку нападник схопив за шию та почав душити. Неочікувано хватає мене за шию, давай мене душить, зриває цю цепочку і кульчики. Я стала кричати. При такому захваті. Либо при таком захвате, либо при таком захвате нам необходимо сделать так, чтобы у нас между корпусом получилось пространство. Резко подсаживаемся вниз, ищем баланс, подсаживаемся вниз, левую ногу убираем под правую, ищем баланс, наклоняемся и резко движением бедра встаем. Здесь надо мной ничего не надо дальше колдовать. Сразу же разрывай дистанцию максимально далеко. Пока я встаю, у вас есть время позвать на помощь или убежать. Бувають і ситуації, коли нападають у ліфті, прижимають до стіни, і жертва не має куди втікати. Майстер спорту міжнародного класу Олексій Мінаєв показав прийом, як можна вирватися від притискання. Ваші руки повинні бути впереді. Опять же, ми стараємося поговорити, попросити. Нежно, ласково, на полтона ниже, чем делает агрессор. Вот. И стараться, опять же, уходить, проваливать его. Если я давлю, старайтесь уйти и меня пробить. Резко вниз, шаг, удар. Проте, навіть знаючи прийоми, на місці події людина може злякатися. Головне – бути обачним, намагатися не потрапляти у місця, де може читувати небезпека. Ізначально для того, щоб не попасти в таку ситуацію, необхідно бути осторожним, коли ви заходите в темне час суток в під'їзд. І, наприклад, навіть коли я йду домой, я оглядываюсь по сторонам. Если я захожу в темное помещение, я однозначно либо достаю фонарик, либо достаю телефон, чтобы примерно осмотреться. Желательно пропустить человека вперед себя. И, соответственно, если человек стал возле лифта, вы идете по лестничной площадке, либо наоборот. Вот, то есть однозначно с самого детства надо приучать детей, так же, как и меня воспитывали родители, что нельзя заходить в подъезд, нельзя заходить в лифт с незнакомым человеком.
Під час сьогоднішніх тренувань ми зрозуміли, впоратися із чоловічим силовим натиском не кожна жінка зможе. Однак знання та відпрацювання окремих прийомів дещо убезпечують та надають впевненості. Ніна Томчук, Катерина Омінська, телеканал СК1. Пані Ірина, розкажіть, будь ласка, про самозахист у вашому проєкті «Вендо». Чи навчають жінок і чи лише жінок навчають до самозахисту? Так, ця програма тільки для жінок. І одна із частин програми – це є те саме, що у вас було в сюжеті показано, але це було більш, значить, перед цим йшла психологічна підготовка, тому що не кожна жінка може, дивлячись в очі насильнику, сказати: «Тихіше, відійди від мене, страх переборює», і вона починає кричати чи робити дії інші зовсім, тому що людина в екстремальних умовах. І в нас навчають такі. До речі, в Житомирі був прекрасний проєкт у 2018 році «Неслабка стать», де навчали дівчаток-підлітків, ну, до 23 років, оборонятися, говорити «ні» і інформаційну допомогу надавали. Це такий, як я вважаю, малесенький росточок того, що ця програма починає діяти, і закон є досить доречним зараз саме в 2019 році, коли про це треба говорити і говорити вже відкрито. Скільки людей прийняли участь у вашому проєкті? В нас навчалося 23 людини. З них 17 мало психологічні проблеми в сім'ї, тому що всі були одружені і мали проблеми з чоловіком чи з іншими членами родини. Навчання було в Житомирі, потім ми стажувалися, як я вже сказала, в Любліні. В Любліні це вже нас навчали як тренерів. Тобто людина, яка пережила це все, змогла потім піти, розказати, проговорити і сказати механізм, що далі робити. І оця інформація була важливою для, я вважаю, для Житомирського регіону. У нас є телефонний дзвіночок. Немає вже. Тоді продовжуємо нашу розмову. З психологічної точки зору, як діяти людині, якщо є якесь сімейне в сім'ї насильство, що потрібно робити, щоб і не зіпсувати стосунки у шлюбі, але й уникнути конфлікту і насилля? Дякую. Ну, дивіться, тут є різні позиції жінки. Є позиція, коли чоловік садист, жінка мазохіст, їм комфортно разом, і вони проживають все життя задоволені один від одного. Якщо є якісь насильницькі дії, і жінка або їй немає куди піти, буває таке, або боїться, тобто або хоче просто зберегти свою сім'ю заради дітей, в цьому не можна, ну, звинувачувати цих жінок, тоді, ну, як на мене, дії мають бути наступними. Перше – те, щоб проговорити з чоловіком відверто, тобто про свої почуття, про те, що вона відчуває, про те, який вони подають приклад дітям і що діти відчувають цей момент. А як ми знаємо, що діти часто забирають батьківський сценарій у своє власне життя, певний час, можливо, відмежувати близьке спілкування з цією людиною. Звісно, забезпечити собі фізичний спокій, тобто приділити увагу сну, харчуванню. Це потрібно для того, щоб гармоніювати свій стан, як зовнішньо, так і внутрішньо. І далі працювати на емоційному, поведінковому, когнітивному етапі, напрямку. Якщо психолог працює, він зрозуміло, що по своїх, ну, різних методах психотерапії працює. Якщо сам, перше, емоції – це не придушувати свої власні емоції. Тобто це не має бути так, що переходить на крик з чоловіком, але має проговорюватися власні емоції, тому що вони потім можуть або перейти в психосоматичні прояви, або в агресію. Друге – це когнітивний етап – це позитивна реінтерпретація цієї події і все, що відбувається. І поведінковий етап – це коли змінюється поведінка людини. Тобто, якщо насильник відчуває ось цю безпорадність, то він буде і далі давити на це, і його дії чим далі будуть ставати жорстокішими. Тобто, жінка має мати чітку
позицію, вміти відмовляти і вміти проговорювати свою позицію. І інколи не то, що залякувати, а просто проговорювати те, що якщо там це не припиниться, вона буде змушена звернутися до поліції. Взагалі, психолог несе велику відповідальність перед тією людиною, яка прийшла за порадою, за допомогою. Звідки ви берете інформацію, ці поради? Це лише суха теорія, чи де ви набираєтесь досвіду? Я практикую, почала практикувати з 2012 року. Коли почалася навіть війна, я працювала з учасниками АТО в нашому госпіталі, я працювала з біженцями в Київській області, я працюю з сім'ями, я закінчую вже навчання на сексології, починаю практикувати, тому що це взаємопов'язані теми, сімейний психолог не може бути без сексологічних знань. І я постійно підвищую кваліфікацію по психотерапії, по психології на курсах. Ну і, звісно, практика найбільший наш інструмент. Купа благодійних заходів іде від Вікторії. Так, до речі, також ми проводимо тренінги для підлітків і дорослих по сексуальному вихованню. І ось цей закон для мене, це дійсно революція, тому що цей закон дозволяє жінкам не терпіти. Дякую. Пані Лідія, розкажіть, будь ласка, що таке терміновий заборонний припис? Зі вступом в дію закону про запобігання та протидію домашньому насильству, який замінив закон про попередження насильства в сім'ї. Також в законі змінилися спеціальні заходи щодо протидії домашнього насильства. Одним з таких заходів є терміновий заборонний припис стосовно кривдника. Терміновий заборонний припис виноситься лише уповноваженим підрозділом органів Нацполіції. Так, якщо рівняти, наприклад, з обмежувальним приписом стосовно кривдника, він видається тільки судом. Терміновий заборонний припис може містити такі заходи. Це зобов'язання залишити місце проживання, перебування постраждалої особи, заборона на вхід та перебування в місці проживання, перебування постраждалої особи, а також заборона у будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Терміновий заборонний припис виноситься кривднику з метою негайного припинення домашнього насильства, та недопущення його продовження чи повторного вчинення. Раніше в нашому законодавстві такого спеціального заходу не було. На жаль, на даний час терміновий заборонний припис, то щоб люди розуміли, виноситься на офіційному бланку номерному. Є порядок, затверджений наказом Міністерства внутрішніх справ України, винесення даного термінового заборонного припису. Однак в законі чітко прописано, що терміновий заборонний припис виноситься за заявою постраждалої особи або уповноваженою особою Нацполіції за результатами оцінки ризиків. На даний час поки що не затверджений і не зареєстрований в Мін'юсті нормативно-правовий акт, який міг би, по крайній мірі, визначити, що таке буде оцінка ризиків і як вона буде оцінюватися. В зв'язку з цим ми не можемо в даний період часу виносити терміновий заборонний припис, оскільки немає оцінки ризиків. Давайте поговоримо про конкретні випадки. Де межа насильства? Можливо, хтось з батьків вважає, що можна ремінцем виховувати свою дитину. Можливо, хтось вважає, що можна дати стусана своєму чоловіку. Де ось ця межа? Як знати? Ця межа відтепер чітко визначена в законі про запобігання та протидію домашньому насильству. І відтепер фізичне насильство у нас розширено такими поняттями, як стусани, ляпаси, шмагання, кусання. І вже потім ідуть нанесення тілесних ушкоджень різного ступеню. І тому такі методи, які раніше використовувалися як виховні засоби, а саме шмагання різочкою, стусан, ляпас або шмагання ремінцем, в тому числі, наприклад, є таке ще поняття фізичного насильства, як незаконне обмеження волі,
Тобто, коли дитина ставиться, наприклад, в куток на гречку, це також буде одним з видів фізичного насильства. Тобто, все, що раніше було у нас виховним процесом, відтепер у нас є кримінально-карним діянням. Тому що... Як же наші традиції, Миколайчик? 19 знаєте... грудня приносить різочку. Що так, тепер? Так, ви Миколайчику знаєте... буде терміновий заборонений припис. От Миколайчик квартири. Приносить різочку, б'є, значить, любить. Ви знаєте, у нас дуже багато різних традицій, пов'язані саме з насильством, і нам потрібно з цим боротися. До речі, в резолюції ООН, яка стосується саме конвенції про протидію домашньому насильству, там чітко зазначено, що всі держави повинні змінювати стереотипи і законодавство, щоб викорінювати стереотипні такі от явища, в тому числі ті, про які ми говоримо. Тому що це страшна проблема не тільки наша, страшна проблема всього світу. Якщо говорити про всі вбивства жінок у світі, то від 38 до 70% з них коїться саме їх руками їх партнерів. В усьому світі, в залежності від країни. Тому це дійсно проблема, вона є, від неї нікуди ми не можемо дітися. Хочу заспокоїти, що наш Житомир ще більш-менш мирне місто в цьому плані. Якщо ми проаналізуємо, від чого помирали наші жінки, а це чітко видно в гендерному обличчі Житомира, то ми побачимо, що в рік це десь до 5 випадків, коли жінка гине саме від тілесних ушкоджень або прямого заподіяння їй смерті. Давайте про конкретні випадки. З якими випадками звертаються люди, на що скаржаться, щоб наші телеглядачі зрозуміли, можливо, хтось живе з цією проблемою, але думає, що це не насилля. З якими проблемами звертаються? Ви знаєте, до наших центрів в цьому році звернулося 26 осіб. Як правило, це було пов'язано з фізичним насильством в сім'ї, а саме з нанесенням тілесних ушкоджень. Завдяки працівникам наших центрів було написано кілька заяв до суду і було винесено 2 обмежувальних приписи. Тобто, якщо поліція зараз не може терміново виносити обмежувальні приписи на місці на 10 діб, то суди уже від 1 до 6 місяців такі приписи виносять. Причому там у них ще у суду є така норма, як заборона наближатися на певну відстань. До місця проживання, навчання, перебування частого постраждалої особи. І дуже важлива норма – це те, що дитина, яка хоча б була свідком будь-якого з видів домашнього насильства, автоматично повинна визнаватися постраждалою від домашнього насильства. Як взагалі новий закон захищає дітей від насильства в сім'ї? Які зміни стосовно дітей? Саме в цьому і полягають ключові зміни, що дитина, навіть якщо її не обмежували в чомусь, не били, наприклад, так, не наносили тілесних ушкоджень, але вона це бачила на свої власні очі, це є дуже велика психологічна для неї травма. Навіть якщо ми говоримо про психологічне насильство у вигляді погроз і образ, що часто батьки можуть робити на очах у дітей, це є вид психологічного насильства, і дитина автоматично визнається потерпілою від домашнього насильства. Це є захист. У вашому проєкті, пані Ірина Вендо, що розповідали жінки, якими проблемами ділилися, що турбувало їх, з чим вони прийшли до вас? Я не можу так розказати. Єдине, що я ну, можу... Ви ж не називаєте прізвищ. Які основні проблеми? Наприклад, у нас була жінка, мама 3 дітей, яку чоловік при дітях постійно принижував, тому що вона там жінка легкої поведінки, вона губи не так нафарбувала, це все було при дітях. І коли там вони розверталися, він її тихенько бив. І коли вона на уже влюбленні показала нам ті синяки, тобто, ви знаєте, зовнішньо успішна жінка, яку просто чоловік б'є, вона мовчки терпить, щоб діти не думали, що це в них сім'ї так погано. І знаєте, це страшно. Тому що елементарно, тут я думала, теж ми психологічно розбирали, чи це жертва, насильник, їм там зручно і все. А вона терпіла заради дітей, бо фінансово вона була від його залежна. І з тими випадками, які я зараз бачу, у мене є безліч знайомих жінок, які потерпають від своїх чоловіків, саме тому, що вони фінансово залежні. І оце, що в школі будуть на дитину не так дивитися, це поняття булінгу, яке зараз воно актуальне, але воно пішло в ту сферу, що дитина приходить і питає, мама, чому ти терпиш, а мама не може що сказати. І слава Богу, що це поняття почало підніматись, тому що самі вже діти стали задавати питання, чому ти
терпиш. Ви зв'язуєтесь з цими жінками, яка у них зараз ситуація, чи допоміг ваш проєкт? Наш проєкт, ті жінки, які були в нашому проєкті, стали тренерками. Вони йшли і розповідали. А ті зараз нас звертаються підлітки, в яких дома тато, мама здійснюють психологічне чи фізичне насилля. І таким чином ми намагаємось зробити так, щоб конфлікту не було, безконфліктно поговорити з батьками. А потім уже в нас іде як одна із мір, це те, що ми будемо виношувати це на розголос. І сказати чесно, що це допомагає. Якщо ми говоримо про те, що ми про це напишемо в Фейсбук, чи підемо в школу, чи на вашу роботу напишемо те, що ви там своєї дитини щось робите, це допомагає дитині почувати себе безпечно. Що... Жінки зберегли сім'ї? Чи... Ні, більшість ні. Угу. Але це також вихід із ситуації. Так, і знаєте, одним з елементів ще є це підняття сексуальної культури. Тому що в нас є теми, про які ми боїмося говорити. А про це треба говорити. Говорити в садочку, говорити в школі, говорити з жінками 50-60 років. Про це треба говорити. Наші чомусь говорять, ну, а, це соромно, а, ми не будемо говорити. Батьки не можуть своїми дітьми поговорити елементарно, що таке секс. Да? Коли можна, коли не можна і для чого це. Чому? Тому що, ну, соромно, я не так вихована, як мені сказала одна мама. А потім я не так вихована, виходить зовсім інша доля складна в дитини. Взагалі, як повинні реагувати сусіди, вчителі у школі, медичні працівники, якщо вони побачили якісь прояви насилля у вигляді побоїв чи, мабуть, якоїсь незвичної поведінки дітей? Наразі абсолютно всі ці установи і органи, які ви назвали, вони повинні реагувати. Тобто, відтепер і Міністерство освіти до цього залучено, Міністерство охорони здоров'я, і вони всі повинні, кожен на своєму місці, не бути байдужим. Тобто вся політика держави направлена на формування нульової толерантності до суспільства, до насильства. Не може бути виправданню будь-якому виду насильства. Його просто не може бути. І коли ми бачимо з вами і чуємо про це, ми повинні реагувати як свідомі громадяни, незважаючи на те, де ми працюємо чи живемо. Ми повинні зупиняти такі випадки. Угу. Скажіть, чому взагалі ось ці зміни до закону викликали такий нездоровий інтерес і ось ці жарти, які з'являлись у соціальних мережах стосовно дозволу на секс? Кому це вигідно і для чого це було зроблено? Кого є які версії? Ну, я скажу про молодь. Молодь просто не готова до цього, до того, що взагалі обговорюється секс ось так обширно. Тому що коли я проводжу тренінги на сексуальне виховання, і підлітки приходять, яким по 13-15 років, я говорю прямо, що ми будемо говорити про секс, вони одразу, нам не можна, мама про таке не дозволяє розмовляти. Тобто, ну, це смішно, але насправді вони не готові. Тобто, так само, коли почали поширювати різні акти на ось цей дозвіл, що потрібні обов'язково свідки, щоб були, які зареєструють, що там була, не була згода. Все говорить про неготовність, і, ну, але до нового завжди так вчиняє, тому що нове – це завжди цікаво і викликає інтерес. Саме сумне, що багато юристів підхопили це. І ви знаєте, це говорить про, ну, низьку, скажімо так, правосвідомість не тільки суспільства, але й юридичної спільноти, яка повинна зовсім по-іншому на це реагувати. На жаль, закінчується наш час. Давайте по 20-30 секунд коротко підсумок про зміни до закону, які ви вбачаєте позитивні зміни. Будь ласка. Пані Лідія. Я вважаю, що зміни до закону, те, що стосується і кримінального кодексу, і те, що стосується взагалі закону про домашнє насильство, суттєве. В зв'язку з тим, що вони дають більш захисту особі, яка страждає від домашнього насильства. Дякую, пані Наталія. Треба пам'ятати, що в правовому полі діти, абсолютно всі діти, і ті, що постраждали від домашнього насильства або гендерно-обумовленого насильства, мають право на безоплатну правову допомогу. Будь ласка, звертайтеся до наших центрів. Дякую, пані Ірина. А я пропоную телеглядачам подивитися ролик «Згода на секс – це згода на чай». І після того все стане зрозуміло, де можна, як можна і чому можна. Пані Вікторія. Для мене це, звісно, революція, тому що як і для дітей, і для підлітків, і для дорослих є чітке розуміння і виховується, ну, сексуальне виховання.
виховання виходить на вищий рівень. Сьогодні у нас в гостях була Вікторія Сторожук, Наталія Радушинська, Ірина Яцик, а також Лідія Бойчук. Це відкрита студія, прямий ефір на телеканалі СК1. Мене звати Олексій Кузьменко. До нових зустрічей.